Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Зі струсом головного мозку та забоями потрапив в Борщівську районну центральну лікарню 27-річний водій скутера. Він впав зі свого транспортного засобу вчора о 17:10 в селі Іванків Борщівського району. Про це повідомив сьогодні оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Євген Ісків. Колишній військовополонений, учасник українсько-російської війни Андрій Басараб презентуватиме книгу «Ми не маємо права не бути сильними» в Тернопільській книгарні о 19-й годині. Він написав про свій досвід війни, полону, адаптації до мирного життя. Письменник служив 311-му окремому інженерно-технічному батальйоні. Командиром окремого взводу потрапив у полон 22 травня 2016-го. Був звільнений 27 грудня 2017-го. Цією книгою прагне привернути увагу суспільства до проблеми військовополонених, каже Андрій Басараб. За його словами, всі кошти з продажу своєї збірки віддасть на допомогу дітям військовополонених. У книжці три розділи. Перший – це моя розмова з волонтером, звичайна розмова двох людей про те, що було до полону, до війни, і про те, що після. Друга частина основна складається з віршів, які я написав в полоні. І третя частина – це фотододаток, в якому є деякі малюнки, які там хлопці малювали. Є мій календар, який я там відмічав кожен день перебування в полоні. Всі повністю кошти, які були зібрані з продажу книжки, будуть спрямовані на допомогу дітям, тих хлопців, з якими я безпосередньо там перебував і які зараз перебувають в полоні. Сто 150 осіб взяли участь у майстер-класі з надання першої медичної допомоги у Чорткові. Захід, який тривав понад 3 години, відбувся на площі Героїв Євромайдану. Його провели волонтери районного товариства Червоного Хреста, каже організаторка Наталія Ружницька. Також, за її словами, понад 200 людей скористалися можливістю безкоштовно виміряти артеріальний тиск, рівень цукру у крові та отримати консультації сімейних лікарів і тренерів з Медформ. Як це було, розповість Анжела Шова. Волонтер Чортківської організації Товариства Червоного Хреста Денис Хаблак показує, як надавати першу медичну допомогу непритомній людині. Корінь язика може западати і перекривати дихальні шляхи. Тому потрібно трошки закинути голову, відкрити рота, закрити носа і зробити вдих. Обхватити повністю губи потерпілого. Цей стан може виникнути досить за багатьох факторів. Це, наприклад, утоплення в воді, електрична травма або ж гострий інфаркт міокарду. Тобто це досить поширена ситуація, тому бажано, щоб люди вміли це і вчасно робили. Адже вчасно надана допомога є запорука життя і здоров'я пацієнта. У медичному наметі сімейний лікар Тетяна Калакайло вимірює артеріальний тиск жительці Чорткова Тетяні Москвіній. Дуже багато старших людей. Їм важко йти в поліклініку, і от вони йдуть чи на базар, чи прогулюються, вони мають можливість прийти і зміряти тиск. Тетяна Калакайло розповіла, чому слід вимірювати артеріальний тиск. Бувають випадки, коли люди ходять з підвищеним тиском і вони цього не відчувають. І того дуже важливо звертатися до свого сімейного лікаря по місцю підписання декларації і вимірювати артеріальний тиск для профілактики. Сімейний лікар Тетяна Бойчук роздає дорослим та дітям книжки про вакцинацію. Ольга Грабовська з Чорткова каже, онукові Кості щеплення роблять. Він робив прививки, і внуці робили прививки, і я сама буду робити від грипу прививки, тому що я перехворіла. Люди мають знати, що є важкі захворювання, які ми можемо попередити або запобігти ускладненням від перенесеного захворювання. Особливо це стосується, на сьогодні актуальним є вакцинація від кору, також від дифтерії, правцю, гемофільна інфекція, кашлюк, гепатит Б, краснуха, паротит, також вакцинація від туберкульозу. Це 10 основних інфекцій, від якого в Україні є планова вакцинація, і ми ці щеплення проводимо безкоштовно. Заступник головного лікаря Чортківського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталя Ружницька розповіла, такі заходи підвищують рівень медичної освіти громадян.
Зараз взагалі такий стан країни, коли все реформується і багато нового, і люди бояться того, чого вони не знають. І ми виходимо розказати, що саме змінилося, яку користь вони для себе можуть отримати, як правильно скористатися всім тим, що їм надає там держава послугою безкоштовною в рамках того пакету для медичної допомоги. Для того, щоб люди побачили, що реформа – це є добре. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.